перспективі, що ми будемо говорити про територіальну громаду, будемо говорити, які мотиви були для того, які були, скажімо, передумови для створення територіальної громади. Хочу згадати, що вчора вся країна вшанувала пам'ять нашим патріотам, які 2 роки тому загинули в Києві на Майдані, а також ті люди, ті патріоти наші, які гинули до того часу на Сході, захищаючи нашу державу. Я попрошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять. Ніколи не бачив клуб Сасова стільки присутніх людей, як сьогодні. Це тішить, тому що є надія про те, що люди, напевно, починають розуміти, що ніхто нам з неба зірвеньку не зірве, не зніме, і ніхто наші проблеми не буде вирішувати, якщо не ми самі. Десь є питання про те, що ми сьогодні зібралися для того, щоб створити територіальну громаду села Сасов. Вроді виникає знову питання, для чого? Ну, скажімо, не буду я вникати вже в Конституцію, що там десь описано є в відповідних статтях за те, що територіальні громади мають бути створені територіальні громади, потім вони створюють там делегують повноваження раді чи іншим органам місцевого самоврядування і так далі. Пройде питання про те, що ті речі не буду говорити, тому що може не всі вам то і цікаво. Але йде питання про те, що на сьогоднішній день, як би не було, неминуче є адмінреформа. І поки пройде адмінреформа, поки будуть створюватися якісь там добровільні об'єднані територіальні громади, в якому то форматі буде, ми ще до кінця не знаємо, район певне напрацювання має, ну люди, в принципі, з ними не погоджуються, ми будемо бачити, як воно буде виглядати надалі. Але йде питання про те, що до того часу, поки не прийшла адмінреформа, то в нашій державі дуже багато наробили всяких інстанцій, підстанцій і всяких установ, які мають право на ту чи іншу, скажімо так, чи на землю, чи на ліси і так далі. І ми бачимо таку ситуацію, самим кричущим моментом, ну якщо говорити про об'єднаний територіальний громад, яке буде в майбутньому, я думаю, що ми це питання будемо говорити, напевно, ну не напевно, а не сьогодні, але щоб це об'єднання, це чи інше об'єднання мало право на життя, треба, щоб це об'єднання себе могло якимось чином утримати. А щоб воно могло себе утримати, треба, щоб в тому об'єднанні земля, чи якісь підприємства, чи лісові масиви приносили прибутки в вигляді податків, з якого формується той чи інший бюджет. І ми маємо такий кричущий приклад, що є у нас дуже гарна структура, яка називається «Галсільліс», яка вирішила, що коли смітника нашого в Сасові, смітник, бачите, завезли щось для того, що треба, заразили ми ліс. І по дорогу взяли все, пеньок вирізали. На диво, розумієте, люди розказали, що городиську наше вирізає. Ще й так, розумієте, тактично, гарно. Вроді би стоїть ліс, як стояв від Сасова, тільки щось гора починає просвітлюватися. Саме цікаве, що вони вирахували, який бік не видно жодної населеного пункту, і взяли там, собі зробили те, що зробили. Ми їм і там знаходимося. Йде питання про те, що є певна група людей, яка в свій час ми поїздили, погонили, десь їх зупинили, приїхали органи, там їх забрали, приїхав потім директор Галсільлісу, давай, хто ви такі є, ми з вами розберемося, за що ви нам мішаєте працювати і так далі. Коли вияснилося, що тут були люди, і депутат районної ради, на той час був і голова сільської ради, тоді вони ще трохи дали задній хід, але вирішили собі, що вона далі. Пішли до бору. І в бору роблять санітарну пробку. Що таке
санітарна рубка, я не знаю, я не є, не маю освіти лісового господарства, але по їхньому виглядає, як Петра Терна рубче, воно вже не кондиційне, його треба вилізати. Таким чином, я хочу сказати таку річ, що тільки, якщо говорити, наприклад, і галці лісу, то можемо сказати про те, що поки створиться територіальні, ну, об'єкти територіальних громад, поки скажуть, що треба віддати дядькові то, що в нього кудись взяли, то не буде щось брати. Їх вже не є. Іде питання це, коли ми говоримо тільки про галсіл ліс. Є інші питання. Територіальні громади по Україні створюються десь там точково, там починають, тому це є нове. Це є нове. І ми також говоримо нове, багато, може комусь щось буде не подобатися. Може, кожен має своє бачення якесь. Розумієте, як би не було. Це хто йде в першому проходці завжди ламають списи і так далі. Але хочу сказати ту річ, що люди мають практику. Коли якийсь там хімзавод хотіли збудувати, територіальна громада не дала і не могли цього зробити. Це є такі випадки, що коли стави забрали, люди відвоювали, територіальна громада повернула собі ті стави. На сьогоднішній день є таке питання, як є територія землі сільської ради в межах села і за межами села. От подивіться, яке звичайне спусте диво. Навіть наш ставок, розумієте, він чомусь за межами села. А чому за межами села? Не знаєте чому? Тому що до того вже має структури вище, що я ще маю, можу долучитися, ну, запхати свої руки. Не знаю, наскільки я чув, що до виборів, які місцеві були, я чув, що вже дехто має бажання за те сині око, що є під Грабовим, теж вже комусь, хтось око на нього кинув, теж комусь то інтересно. Як кинув, як забрав, як кинув. Я ще не знаю, що вони нічого не забрали, але бажання вже є. І йде питання про те, що на сьогоднішній день територіальна громада, яка має право на своє існування, яка фактично вона існує, тільки вона, ну як, не кажу, громада і громада. Але, в принципі, ми маємо на сьогоднішній день, сьогодні, сказати, ми такі є, ми сьогодні, як виявив бажання, проголосуємо за те, що ми створимо свою територіальну громаду в селі Сасів. Я підготував статут, який вже, в принципі, затверджений не одною, не одна територіальна громада такий статут, яким за тут користується, це не я щось свого окремого не видумав. Тоді я думаю, щоб ми не були байдужі, щоб ми створили комітет, представниці комітет створили, щоб розумієте, щоб були якась там 20 чи 30 людей з кожної вулиці, як вулиця велика, двоє чоловік з вулиці, щоб ми тримали на пульсі ту чи іншу справу. Хочу сказати, що наша громада є непогана. Тому що наша громада своїми руками, фактично, ну як я б'юся, щоб я неправильно цифру сказав, 70% села, ну може 60, може і 70, не буду говорити, воду провели своїми руками. Значить, можемо мобілізуватися, можемо об'єднатися, можемо щось зробити. Трошки шкода мені, що коли йшло питання про ліс, то їздило тільки 5-6 чоловік, які постійно нервували тих, хто там був у лісі. Решту, що і так люди думали собі, що там не треба. А треба, бо то і наше. І тому я на сьогоднішній день так, вибачаючи так довго, такий вступ робив. Почали одні люди, долучилися тих людей інші, і нас десь так орієнтовно 10 чоловік, ми почали займатися тим, щоб створити територіальну громаду. Якщо ви пригадуєте, ще далеко десь було, запевно, вересень, жовтень, якісь було зібрані тут. Значить, ми, в принципі, вже почали про те говорити, що все-таки треба захищати там щось робити. Потім в міру цих чи інших подій, там були і вибори, так далі це питання трохи розтягнулося. І все-таки ми прийшли по селу. Ми на сьогоднішній день зібрали 313 підписів. І вирішили, що цього достатньо, бо це є більше, ніж половина людей, які мають право голосу. Мається на увазі села Сасів. Це я брав в зовнішній адміністрації інформацію, тоді мені дали інформацію, що всіх голосуючих в САСу є 576. Ну, скажімо, хтось помер, хтось підписався, я вже сказав 580. То якщо поділити 580, то
достатньо 290 голосів і каже, щоб право на життя мала Петра Горбата, має бути 50 плюс 50%. Тому ми вже всіх не проходили решту, тому що то, я думаю, достатньо. Бачу зараз, що зараз є люди, яких ви не були, і ви сподівалися на те, що прийдуть, самі свою думку висловлять, самі скажуть свою позицію, чи хоче він того, чи не хоче. Тому я собі рахую, що у нас в Сасові визріла така ситуація, що може створити територіальну громаду. І повірте мені, що ця територіальна громада тільки буде в Сасові. Хто знає, що буде тепер в Білому Камені? В Білому Камені після того, як розуміють, такі доби винесли, то санітарна рука. Люди зупинили, не дали. І сесія сільської ради Білого Камені, ну, принаймні, я так вичитав золочим нет, що призупинили рішення про дозвіл на користування лісами галцин-лісом, поки не вияснять, які злочини створили до того часу. Я собі думаю, що нема тут зараз в залі людини байдужі до того, що робить за нашими плечами. І невідомо, що поки буде створюватися щось, якась інша структура на території району, яку будемо входити ми, що ще наші владні структури, що ще видумають, що ще можна відібрати, що ще можна відрізати, може якусь землю ще заберуть і так далі. Тому ми сьогодні, я рахую на часі, щоб створити територіальну громаду села Сасів. Зараз, поки ми будемо знайомитися ще з деякими деталями, я так думаю, можливо, ми ще зараз, я зачитаю, може будуть якісь дискусії, зачитаю цей статут, який у нас вже є виписаний. Я би сказав так, спочатку я вас познайомлю з матеріалом. Для чого це так потрібно? Тому що у нас є представники, яким доручили підписні листи. Але що все було так, як годиться. Зараз є люди, які підписалися і які є тут. Для цього зараз зареєструвалися люди, що ми їх відділили. Скажімо, якщо є 313 всіх людей, припустимо, сьогодні тут є, не знаю, скільки тут біля 100 чоловік є, і скажемо, з тих 313, припустимо, 90 ми відмінусуємо, тому що вони тут будуть самі голосувати. І поки ця процедура зараз триває, то ми трошки потягнемо час іншого. Ну, деякі речі можемо робити. Я думаю, загальним голосуванням за голову зборів, секретаря і лічильну комісію ми можемо зараз проголосувати. Тому я почав ту справу робити, але яка буде думка, хто має бути головою зборів сьогодні? Олег, я продовжую, раз ти вже почав, я думаю, що... Є якісь інші думки з приводу того? Якщо ви згодні, прошу проголосувати. Хто за? Ну, переважна більшість. Проти хтось є? Утримався? Він, по-перше, писати вміє. Я маю надію, бо в тому плані цікава робота. Не буде заперечень? Не буде. Достатньо буде, я думаю, трьох лічильників, правда? Так, десь так собі поділити один, другий, третій сектор, якось поділися між собою. Ну, ми десь до того готувалися, я скажу своє прізвище, хтось любить, має хтось інше бачити, може сказати своє. Я пропоную Баса Андрія, пропоную Ваврика Тараса і Крубика Юрія. Маєте хтось інше бачити? Ні, хоче... Дудка. Весь. Троє людей, названі мною, були сьогодні рахівниками. Хто за, прошу пану. Перше питання. Про створення територіальної громади села Сасів. Друге. Прийняття статуту територіальної громади. Третє. Вибори комітету громадських представників. І четверте. Вибори голови територіальної громади. Хочу зразу довести до вашого відома, що ви не думали, що ми якось сьогодні щось робимо, новий кінгрес вибирають. Представники територіальної громади, комітет представників територіальної громади, зараз то буде зачитати статуті. Так само, як і голова територіальної громади, це є люди, які працюють на добровільній громадській основі. І я собі думаю, що ми все одно будемо працювати на допомогу нашій сільській раді і будемо все одно працювати для того, тому що сільська рада – це і наш представник
представничий орган самий основний, і ми всі з одної громади, так і вибрали і голову сільської ради, і депутатів сільської ради. І я думаю, що депутати сільської ради мали би війти в комітет представницький. От, тому що це також вибрала громада, тому що я думаю, що напевно може бути такі питання, деколи треба буде зібратися, і буде дуже важко зібрати збори, тому що зараз переважна кількість домів нашого села тут є окоплено, але всі з дому також не підуть. І представницький орган, ну може винайти, ми ж не знаємо, що буде завтра чи позавтра і так далі, якась ситуація. Тому я кажу ще раз, хай нікого не лякає думка, що якщо вибирають голову територіальної громади, то це зараз якийсь є вже якийсь там, ну, є великий і так далі. Павло Максимович, я хочу поправити, що перше питання краще, щоб звучало набуття статусу юридичної особи територіальної громади, тому що як жителі територіальної громади існує, законодавчо, а просто статус юридичної особи, набуття статусу юридичної особи територіальної громади. Я вважав, що територіальна громада це вже є. Вона є, вона існує. Територіальна громада як жителі в законодавчо не існує. Територіальна громада от на загальних зборах, що ви зараз проводите, набуде статусу юридичної особи. Реєструючий орган зареєструвати? Ні, власник не реєструє. Набуття статусу юридичної особи. Ну, це просто для в будь-якому випадку, якщо ви об'єднуєтесь навколо свого майна, якщо ви сьогодні будете проходити, як власники і як влада будете об'єднуватися навколо своєї особи, це є вже створення юридичної особи, згідно 81 статті Цивільного кодексу. А реєструючий орган не потрібно зареєструвати юридичну особу? Власник не реєструється, так. Власник утворюється повідомлення. Власник повідомлення. Значить, я маю сказати так, що створення територіальної громади Сасов як юридичної особи, так? Так. Оцей процес, який відбувається зараз у вас, він має відбутися від 97 по 98 рік до березня 98 року. Чого не відбулося? І відповідно, ви бачите результат, як примножилась багатством ваша Сасівська і вся Україна. Так. Тобто, на вашу думку, сільські ради це і незаконно створений орган? Так, він не створений. Він признаний. Він не створений, шановний. А як чому не створений? Я вам розповів. Добре, давайте так. Тому що не виконана Конституція України, розділ місцеве самоврядування. А якщо не створений орган, а він міг бути створений тільки вами, будь-які органи, які не створений, обраний чи призначений в порядку, які визначені законодавством і Конституцією, його діяльність незаконна. І всі рішення, які були прийняті, є недійсні. А його можна утворити згідно Конституцію, виключно ви, чого ви не зробили. Все правильно, а за додержання Конституції і його забезпечення виконання несе відповідальність гарант Конституції, 102 стаття Конституції України і 119 стаття Конституції має забезпечення його виконування представники місцевих державних адміністрацій, які не хочуть виконати Конституцію. Якщо ви бачили, в 2004 році, 2014 році, після обрання президента Порошенка, Кройсман озвучував зміни до Конституції в розділі місцеве самоврядування. Оцей розділ, який не виконаний. Чому він здійснював, хотів це зробити? Для того, щоб приховати той злочин, який відбувся ще в 96-му році. Добре, значить на порядку денному я вторину тебе зачитав. Хто ще має якісь покори до порядку денного? Погоди. Хто за такий порядок денний прошу проголосувати? Вибирати керуючого чогось, що ще не існує. Ми ще не зробили. Ми ще нічого не вибираємо. Нас зараз тільки організаційне питання. Реалізується на основі статті 5 абзац 1 Конституції України. Ми приймаємо статут територіальної громади села Сасів. Преамбула. Цей статут розроблений на дотримання конституційного ладу у національній адміністративній територіальній одиниці села Сасів, Донецької області,
Згідно з Конституцією України, Цивільним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Європейською хартією місцевого самоврядування, ратифікованою Верховною Радою 15.07.2007 року, номер 452/97 Верховна Рада, інші закони України і визначає основи діяльності територіальної громади села та засади здійснення нею місцевого самоврядування з урахуванням історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей місцевого самоврядування в селі Сасів, забезпечення його соціально-економічного, культурного розвитку, збереження та примноження досягнень традицій. Розділ перший. Загальні положення. Стаття перша. Правова основа статуту. Статут територіальної громади села, далі статут, є основним нормативно-правовим актом територіальної громади, прийнятим відповідно до Конституції України, Цивільного кодексу України, Господарського кодексу України, Земельного та лісового кодексів України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Європейської хартії місцевого самоврядування, ратифікований Законом України від 15.07.2007 року, я прочитав той закон, інші закони України. Друге. Статут є основним нормативно-правовим актом територіальної громади села, дії на її території, має вищу юридичну силу. Стаття 2. Система місцевого самоврядування. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування і основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села. Стаття 6. Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Далі закон. Якщо буде закон, розумієте, що це є закон про місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою села в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, через комітет громадських представників чи інші комітети, так і через представницький орган місцевого самоврядування, тобто сільська рада та її виконавчий комітет. Стаття 140-143 Конституції України. Стаття 3. Гарантії здійснення місцевого самоврядування в селі, діяльність його органів і посадових осіб. Перше. Органи і посадові особи місцевого самоврядування села діють відповідно до повноважень, наданих їм Конституцією України, законами України і цим статутом. Два. Органи і посадові особи державної влади на території села не мають права втручатися в законну діяльність органів і посадових осіб місцевого самоврядування, крім випадків, передбачених законодавством. Взаємовідносини органів та посадових осіб місцевого самоврядування села з органами державної влади, діяльність яких поширюється на територію села, базуються на засадах поєднання інтересів територіальної громади та держави, співробітництва і взаємодопомоги, забезпечення здійснення завдань її соціально-економічного та культурного розвитку. Віддали ліса за дурно, віддали землю за дурно, все кругом віддали за дарма. А ми тепер не дамо згоди. А то депутати проголосували, будьте здорові. Депутатів а тепер чекай, а ви тут представники вибрані, і без згоди представників не маєте права. Я скажу вам ще. Дуже правильний пункт. Якщо буде відчуження від села 10-20 гектарів землі, то ви цього без громади не зробите. Абсолютно. Правильно. А тут за то йдеться. Армія України має право бути головою територіальної бригади. Що прийде з Криму і буде головою тут? Нас на території. Статус сільського голови сільської ради, депутата сільської ради, виконавчого комітету сільської ради та їх повноваження визначені законодавством України. Стаття 13. Правовий та соціальний захист членів територіальної громади села Сасів. Перше. Кожен член територіальної громади вправе виховувати на моральну, матеріальну та фізичну допомогу у важких ситуаціях. Друге. Територіальна громада сприятиме всебічному культурному розвитку своїх громадян, ініціюватиме пропаганду здорового способу життя. Стаття 14. Принципи взаємодії територіальної громади села Сасів з іншими територіальними громадами. Перше. Територіальна громада села Сасів взаємодіє з іншими територіальними громадами України і зарубіжжя на принципах обміну досвідом, взаємодопомоги та інформації. Який обраний не хоче цього зробити, значить це не ваш представницький орган. Його автоматично звільняється. Згідно 141 статті, згідно статуту, який там написав.
Я собі думаю, що де до такого дійшли. Я, наймана особа, може порушити вказівку власника. Як ви думаєте, що з таким, з такою найманою особою робиться? Виганяється! Чисто! Чекайте, пишіть! Не, давайте! Так, і п'яте, останнє. Контроль за виконанням статуту здійснюють сільська рада, сільський голова, комітет громадських представників, голова комітету громадських представників, інші органи та особи, порядки перед вашим статутом та чинним законодавством України. Шановні, я... Я, Анна Романівна, я дуже перепрошую, хочу вам сказати таку річ, що сільська рада взагалі завжди має бути контрольована громадою. Не територіальною громадою, а взагалі громадою. А ми це все, що мається робити, це все виписано тут, а коли ви то побачили на папері, вам то питають, що ви не подали. Це є згідно було статті. Мені не подобається, що сільська рада має контролювати громаду. Ні. Має право контролювати, чи ми виконуємо свій статут. Має право. Але зобов'язано. Чи не порушує норми статуту? Контроль за виконанням. Здійснює сільська рада, сільський голова. Ну то що? Дима, питай то. Як маєте право? Бо ви є представники громади виграли. Можете зауважити? Вийдіть, чого бачите? Вийдіть, і вам не потрібно вказувати таким, наприклад, стаття така-то закону про місцеве самоврядування чи інших законів. Їх не потрібно, тому що якщо їх змінять, то вам потрібно збиратися і вносити правку в статут територіальної громади. Це перше. Друге, зараз так зване йде добровільне територіальне громадство. То воно називається добровільна гарна назва, але це гарна назва, знаєте, в цукерковій гарній обгортниці. Якщо її розкрити, ви побачите, хто читав закон про добровільне об'єднання. Тобто без вашої згоди, за рішенням органу, який вами ще не утворений, вони приймають рішення, чи приєднуватись до якоїсь територіальної громади. Без вашої згоди в кінцевому результаті, тому що або вони приймають рішення, або згідно рішення місцевого референдуму. І які вони визначають, чи давати такі рішення на власнику територіальної громади, чи ні. А закону про місцевий референдум немає. Тобто вони одноособно будуть визначати вашу долю. Тобто зараз відстороняється власник, ви як власник, як влада на відповідній території, і, відповідно, йде тиск на органи місцевого самоврядування, тому що ви їх поки що не утворили. Вони в тому законодавчому полі працюють без Конституції, тому що згідно Конституції ви мали їх спочатку утворити, а те, як фундамент, будинок ви будуєте згідно проєкту, має бути фундамент, а потім надбудова та законодавча надбудова. Отого фундаменту ви не створили, не залили, а вже працюєте по законодавчій надбудові. І от коли власник появляється, ви ту надбудову можете все скинути, тому що всі рішення, які були прийняті органами, які вам не утворені, а згідно Конституції, ви повинні це були вирішувати ще 96-97 років, 97-му. Те, що ви зараз робите, що ви зібралися і зараз вирішуєте, або легітимізувати цей орган, який ви все одно вибирали депутатів. Ви вибирали депутатів і голову сільської ради. Вибирали. Ви їх або легітимізуєте зараз через свій статут, або ви скажете, що ніяких органів на відповідній території не має права бути. Значить, оті органи, які, а ви їх записаєте, для того, щоб це перевірити, підніміть руку ті люди, хто брав участь в такому питанні, як створення такої особи, як сільська рада Сасова. Хто брав такі події? Наш голова, нехай скаже. Вибачте, ну хто брав? Ви брав.
пару зібрали голів сільських рад. І на їхні паспорта написали, що він керуючий юридичною особою сільської ради такої-то. Це є порушення Конституції. Це могло бути, трапитися тільки в 97-му році після прийняття закону про місцеве самоврядування. А за цей час має бути безперервність органів. Такими безперервними органами були на той час сільська рада, сільська рада народних депутатів на той час. І вона мала право своїх повноважень до березня місяця 98-го року згідно Конституції України. І за той час ви, територіальна громада, мали визначитися, як здійснювати владу і управляти майном, яке належить вам згідно Конституції, чи безпосередньо громадою, чи утворити такий орган. Якщо ви цього не зробили, всі рішення про обрання депутатів, чи утворення органів, які ви не утворювали, всі їхні рішення є з цього часу незаконні, і відповідно любі їх діяльність незаконна, і всі рішення нечинні. І тому ви зараз повністю можете переглядати всі незаконні рішення, які були здійснені з 98-го року. Навіть з 90-го року, тому що в 90-му році законом України 404-12 були призупинення загальнонародна державна власність до вступу в законну силу Конституції України. Тобто з 90-го року всі діяння без вашого дозволу, вони всі є незаконні. Щоб були законні. А те законні, то ви будете зараз переглядати. Якщо вони були на примноження штатної територіальної громади, то їх не можете відповідати. Але як те, що відбувалося розкрадання, без вашого дозволу, це ви можете відповідно повертати свою власність. Компенсація зазначена повністю на ньому, хто розраховується. Я хочу додатися до Дяніго, що ви сказали, що не тільки функції органів місцевого самоврядування, але й державні функції. Чи не означає це, що на сьогоднішній день державні субвенції, по суті, медицині будуть безпосередньо територіальну громаду? То перше питання. І друге, було сказано, що власники майна, тобто майнові власники, земельні власники, є безпосередньо учасниками територіальної громади. У нас є багато людей, які мають на території Сасова землі, земельні паї. Чи вони так само є учасниками територіальної громади? Дякую. Якщо земельний пай, то вони учасники територіальної громади. І всі субвенції загальнодержавні, а до речі, місцевий бюджет – це незалежний самостійний бюджет, який формується з своїх власних доходів і відповідно закріплених на загальнодержавному рівні постійних доходів загальнодержавного бюджету. Прошу, загальнодержавного бюджету, який повинен забезпечити мінімальну соціальну потребу відповідного територіального. Вам не дадуть, тому що немає територіальної громади як юридичної особи. У вас не існує. Вона виконує функцію, але вона на це не має права, бо вона не утворення власником. На вашу думку, всі на даний час, що є в Україні сільські ради, тобто вони є незаконні формування. Я вам скажу одне. Згідно 81-го статті Цивільного кодексу, правовий статус та порядок утворення юридичної особи публічного права, якими є сільські ради, визначається Конституцією та законами. Згідно Конституції, виключно, згідно 143-ї статті Конституції, виключно територіальна громада могла утворити такий орган, чого не було зроблено. А будь-який орган, посадова чи службова особа, їхня діяльність вважається незаконною, і будь-які рішення прийняті, документи, недійсними, якщо такий орган, посадова чи службова особа були утворені, призначені в порядку, який не передбачений законом. Тобто, згідно Конституції України, такий орган тільки ви могли утворити. Якщо він не утворений, його діяльність не закона. Якщо законним шляхом громадяни обрали своїх представників, народних депутатів, обрали сільського голову. Куда? У сільську раду. Ну, вона не утворена. Орган, не утворений орган. Спочатку для того, щоб обирати депутатів, згідно 143-ї статті Конституції, для того, щоб обирати депутатів, я вам
щоб обирати депутатів, потрібно спочатку утворити цей орган, куди їх обирають. Я знайома з вашою юридичною теорією, на жаль, Я зачитую, і ви побачите, хто тут говорить теорія, а що написано в Конституції. В Конституції не виконали цілий розділ про місцеве самоврядування. Там, де ви мали визначитися, що ви робите сьогодні. Зачитую те, що на, я думаю, це голова сільської ради. Це на думку сільської голови, яка не знає Конституції. Зачитую Конституція. Ви знаєте, що ці до 8 статті на дії і визнається верховенство права. Норми Конституції – це норми прямої дії. Конституція має найвищу юридичну силу. Зачитую термін норми Конституції. Територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи. Ви утворювали такі органи, як сільську раду? А ти, не хто утворював? А підійми групи. Друге, для того, щоб це перевірити, ви заходите в єдиний реєстр підприємців установ фізичних осіб і дивитеся, яким розпорядчим актом був утворений такий орган. Такий орган міг тільки бути вашим рішенням утворений. Чого не було зроблено? А колись ніхто нікого не питався. Від тих речей, які можуть нас чекати. Якщо треба, то ми зараз, я думаю, ніхто, якщо не хтось каже, що там не прописано в статуті, тим паче, я собі рахую таку річ. Перед тим, як будемо ми статут давати на сільську раду затверджувати, щоб не було і кривотолку, тому що є сільська рада, яка має своє бачення. Є тут сидячі люди, які мають своє бачення. Свідомо, що я вам озвучив основи нашого статуту. Деякі деталі можна там десь і підкорегувати. Створимо робочу групу в такому разі, як треба. Але сьогодні є свої питання не в тому. Я ще раз вам кажу, ніхто сьогодні не буде йти бурим на когось і так далі. Але йде питання про те, що ми на сьогоднішній день маємо створити територіальну громаду, маємо прийняти, зробити ті речі, які маємо робити, і будемо рухатися далі. Я собі рахую, що ніхто ще не знає, як буде працювати завтра ті об'єднані територіальні громади. І ніхто на себе зараз не буде брати якісь там обов'язки, що буде якимись речами рішати, яким займається сільська рада. Але знаєте, як кажуть, для чого шукає? Карасник. Ви розумієте, я вам скажу таку річ, якщо буде, так, я знаю, що буде, сільська рада має то знати, коли ми то пройдемося до кінця, то перше, що ми будемо із своєї організації, будемо звертатися до сільської ради, щоб сільська рада призупинила рішення
дозволу рубати галцин лісу. Це і наша зараз основна територія. Так. І я вам скажу, якщо Бінокам'янське то зробили, тому сільська рада писала, що це зробить, тому що вони сільська рада їх передали, тому Гардайову раду зробити. Ми тут зробили і судимося зараз галцин лісу на рівні району. І я... Ну, давайте. Шановні обласенці, ви як бачите, що не на простому місці виникло питання створення територіальних громад. В нашій державі все розкрадають, розносять, розвозять направо-наліво. Щоб то призупинити, щоб то привести до ладу, повинен бути контроль над тим. Ви бачили явні приклади і по нашій сільській раді, і по району, і по других місцях, що витворяли без контролю. Зараз ми створюємо фактично контролюючий і регулюючий орган, який ми сьогодні обов'язково повинні створити. Обов'язково. І я думаю, що ви одноголосно проголосуєте за те рішення. Бо вже так, як далі ми котимося в прірву, не можна котитися далі. Пора ставити крапку на тому всім. Щоб не придумав, так як тут зараз виступають представники сільської ради, скажуть, а чого так, а чого так? Чого ви боїтесь, як ви будете діяти згідно закону? Все буде хорошо. Якщо депутати проголосують не то, що нам треба, та як проголосували, що віддати ліс, віддати 6 гектарів землі за 4 камази, розумієте, щебеню, постійне користування. Нас ніхто ж і не питав, бо то депутати. Бо то депутати. А зараз ми будемо мали право наложити вето на їхні рішення. І все, це буде незаконно. І тому я думаю, що ми сьогодні повинні проголосувати за той контролюючий орган. Все, в мене крапка. Але чи не запізно? Одне велике питання. Звичайно, громада Побуча чи Градбові вирішувала, то не Сасівська громада, але хто вирішував, коли молодь села хотіли зробити стадіон по генеральному плану, а сільська рада дала плани. Дайте, будь ласка, відповідь. Ми вирішували, щоб дати під забудову. А ви зробили, чому ви зробили за Лівандовським там стадіон? Чому ви його не довели до того? А генеральний план де? Генеральний план! А де генеральний план ми діли? Ага! Люди добрі, оказується, пан гетьман шукає, що є генеральний план забудови села в Висвійській раді. Чуєте, що він сказав? А він вам говорить, що його нема! І нема давати депутатівне забудову! Послухайте його, що він вам сказав! Представницький орган будіться. Навпаки, якщо любе рішення, яке він виконає, громада, територіальна громада, його ніхто не може відмінити. І ніхто не зможе покарати представницький орган за це рішення. Він може тільки відмінити, якщо воно буде порушувати Конституцію України. І друге питання. Чим більше ви активність приймете в територіальній громаді, ну, не як глядачі, а будете активно підтримувати, тим краще буде відповідна територіальна громада розвиватися. Якщо ви будете тільки глядачами, не підтримувати, тому що деякі є питання, що необхідно зібратися. Відповідно, от хтось приїде ліс вирізувати. Ви будете, якщо ви будете тільки дивитися, а не попередити відповідно громадських представників або голову територіальної громади, значить далі будуть робитися злочини, і ви будете глядачами тільки. Тому що від вашої активності, не як глядачів, чим ви більше активні, тим краще, відповідно, буде діяти територіальна громада. Запитання до вас, прошу, пане Хвилєнко. Скажіть мені, будьте добре, дуже слушне запитання. Перше запитання, скажіть, чи ці всі лісоводи, що роками вирізали ліси, їздили через білі камінь, чи їздили попід відносинської ради, котрі прекрасно все виділи,
чому до цього часу нічого не робили, якщо вони мали тривовані про ваші ідеї без створення цієї громади, то я друге такого року. Вони були за здраву. Значить, ті всі рішення, що були на кар'єри, на стави, на площі, на земельні ділянки, вони що, неправомірні, якщо територіальна громада буде починати противитися до цього? Значить, за 4 роки можна буде перебивати тут що чи ні? Так, якщо що залишилося і територіальна громада прийме рішення по перегляду. Що голова вибирається на 5 років. Я пропоную все-таки на 2 роки. Кожні 2 роки перебирати голову. Я думаю, це буде слушно. Можна додати? Громадських представників хочуть кожен квартал їх переобирати. Один квартал, я пропозицію. Приймається 2 роки? Ні. Я пропоную внести правку, що територіальна громада на 5 років дозволяє приймати, но з правом перевибору, якщо людина не справляється з роботою. Що виходить в нас? Я буквально тиждень тому був на зустрічі з депутатом Верховної Ради Любомиром Львовичем, фамілію зараз задаю. І він нам сказав, товариство, не попадайтеся на крючок аферистів, тому що вони за гроші олігархів хочуть вам забаламутити голови для того, щоб ту децентралізацію відвести в 96-й рік і знову 20 років туптали і знову будуть дурними. Спам'ятайтеся, ми маємо унікальний шанс війти в Європу. Яким чином? За допомогою, що ви нам дали повноваження, ми об'єдналися, забрали ці повноваження сюди, і ми як громада. Де гроші робиться? Європа хоче, щоб стати на ноги. Я можу вийти, але щоб ви розуміли, що сьогодні олігархи... Щоб він куди ви гривні дає, щоб ви нас хочуть до гривні. Давайте в Сасові, в територію, в Сасові, але я за Сасові, за Сасові. Хочете сказати слово? Що говорили за мене, що гривні, то неправда. Ведь в Сасові, але не роз'єднуємо, а об'єднаємо. Руду, Сасів, Боже, я розумію. Будьте розумними, не спішіть, подумайте, зважте, проконсультуйтеся, я від березня місяця. Районі прийшли проєкт. Дайте сказати! З нового року в районі працює проєкт перспективного плану на 4 громади. Це абсурд, розумієте? Тому я від березня місяця робив впливи, щоб район дозволив приїхати представникам, експертам з офісу реформ і зробив зустрічі. До сьогоднішнього дня ні одного експерта не дозволили привезти в Золочу. Якщо Червоний 6 тисяч може існувати, то чому Білокам'янська зона не може, Сасівська не може, Плуївська не може? Чому не може? А тому, що вони не хочуть. Розумієте? За рахунок того роз'єднання за 2 роки буде системне. Є зараз добре.
добровільне. Зайде добровільне. Через два роки буде системне. Вас заженуть в когорту Золоча, ви в нас не відкроєте. Бо сьогодні ви не хочете думати. Тут треба добровільно єднатися. Я вже роздумуючи, я вже всі не думаю. Ви знаєте, я такий парадокс знайшов. Ну, не видно, що ви, напевно, зібрався поговорилися. Хто проти лічильників на воду? Ніхто. Водоканал. Хто проти лічильників на газ? Газове управління. Хто проти лічильників на тепло? Теплокомуненерго. Хто проти територіальної громади? Сільська рада. Я не про те. Сільська рада проти територіальної. Через що ви розумієте, бо отой балаган, коли почуєш, отого, звідки фінансуєтеся? А я тобі розкажу. Звідки? Не буде галсініс платити 2000 гривень на рік за той ліс, що вирізав. А ми йому дали можливість, він платив минулий рік 3 тисячі, в цей рік в бюджеті 2 тисячі гривень. Сьогодні машина дров коштує набагато дорожче. Реально законним чином довести, що вони незаконно працюють, а ні, гарно сказали і вигнали. Гектари лісу вирізали. Може, я докажу, що вони незаконно. А чекайте, що не закинуть. Ви скажіть органам прокуратури. Слухайте, ви що прийшли сюди сваритися? Та давайте щось вирішувати. Один на другого, та перестаньте керівною мані. Так, колгоспу розігнали, так і... Треба чекати, що ми заберемо корито від Києва, нам влада дасть, нам влада зробить, нам влади то. Це є совдепія. І чим вона закінчувалася, ми з вами, Богу, дякувати і молодші, і старші, і знають. Є другий варіант. Не чекати нічого в межах чинного законодавства, яке існує сьогодні в Україні, закачувати рукави і працювати на себе. І це буде перспектива, і з того буде результат, і тоді ми будемо мали якусь надію для себе, для своїх дітей. Дебати припиняйте. Давайте голосуємо. Дебати припиняйте. Можна хвилину ще? Тихо! Хвилина! Останні хвилини. Я почув від пана, що він казав, що ви вибираєте владу. Згідно 5 статті Конституції, єдине джерело влади є народ України. Україна є республікою. Республіка є, це є влада народу. І якщо влада народу, то народ не може обирати народ. Влада не може обирати владу. Влада може обирати своїх представників, свої органи. Ви залишаєтеся владою. А ваш оцей вогній сказав, що ви обираєте владу. Ви розумієте, що він говорить? Значить, ви віддаєте свої права на користування всіх майнових прав, всієї вашої власності. Те, що я почув, я і сказав. 94 сьогодні на жителі Сасова зібралися сюди на збор. Значить, ми сподівалися, так буде, тому що реально зібрати збори, щоб було 50+1. Значить, ми, коли ходили по селі, збирали підписи на створення територіальної громади з правом делегації голоса представницького. Тобто, хто не прийшов, то він дає право, припустимо, то мені підписував другому право підписатися, що має за нього проголосувати. В такому разі, Я перепрошую, ви дасте мені вже збори чи ні? Та дайте якусь повагу, люди, добре. Я розумію, що ці тіляні все знаєте вже. Значить так, шановні. На сьогоднішній день з тих людей, які підписалися, 60 присутніх в залі. Тобто з тих 313 підписів, які ми зібрали, у нас є підписні листи, ті всі підписні листи є, всі підписані. От і з них від 313 відняти 60, значить 253 голоси є згідно підписних листів.
А 94 буде голосувати тут. Такі реалії, які зараз є. Просто так. Значить так, шановні. Бас Андрій має зараз 19 голосів. Банах Юрій має 23 голоси. Банах Олег має 43 голоси. Вірінський має 19 голосів, Дудко 149 голосів. Це за мінуси тих людей, які тут є. Значить, шановні, такі реалії. Ми нічого зараз не придумали. Ми нічого не придумали, тому що ніколи ми не зберемо 50 плюс 1. І представницький орган, який був створений далі, кожне зібрання, якщо ми зможемо зібрати збори, ті представники, які ми сьогодні виберемо з кожної вулиці, собі також би збирали підписні листи, які будуть мали право тоді проголосувати те чи інше рішення. Тому, шановні, я переходжу до порядку голосування. Громади села Сасів Золочівського району, як відказали, як юридичний суд. Статус юридичного суду. Хто за те, прошу проголосувати. Лічильники просто на роботу. Не зорієнтувався, 313 не врахували, але підписали, але люди прийшли ті, що ще не підписувалися. Отже, за дане рішення проголосувало 330 чоловік. Хто проти? Проти? Хто утримався? Так чи інакше, згідно чинного законодавства, я так приглашую голосування на загальних зборах, кожен голосує особисто. А що, Шановна громада, є положення про загальні збори громадян по місцю проживання, яке затвердження постановою Верховної Ради 3748, в якому сказано, якщо є затруднення проведення загальних зборів, значить ви можете через громадських представників ходити з двома свідками по конкретному питанню, яке є, і це є мікрозбори. Тобто це збори можуть бути чинні, якщо є та певна кількість, але голосує кожен особисто. Особисто і ті, які делегували. Громадські представники, згідно положення Верховної Ради 3748. Я рішався, можу розповісти дівчини, і сьогодні я дала згоду, що я знав. Це чоловіка зіпусова. Добре, кому це подобає, ми в Києву правому полі. Якщо ми діємо для правому полі, то нам просто скажуть, що це є не так. Продовжуємо далі. Хто за те, щоб даний статут, який я вам зачитав, поправка.
Пане Гросман, там же вийшло. Пане Гросман, там же вийшло. Накрийте кульцин, чекайте. Затвердити статут територіальної громади села Сасів. Поправка називається. Поправка. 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 Ну ми з поправкою зараз точки зараз там будемо. Я думаю, ніхто не виходить, то виходить. Що в залі це дві? Так. А громада вирішить. 311. Хто проти? За основу. За основу. Третє питання, яке на зараз сьогодні стоїть, давайте ми з вами подумаємо і з кожної вулиці оберемо представницький комітет. Депутати то добре, депутати також будуть. Ми також просимо депутатів, щоб депутати також включилися в роботу представницького комітету. Інші люди і хто чого? Інші люди також підуть. Ні, добре, добре. Вам є які пропозиції? Давай так по вулицях. Я в принципі знаміти собі так. Написав людей орієнтовно. Там кожен громадянин села має право бути представником комітету згідно закону. Хто є бажаючий, може піднімати руки, я бажаю я. Хто бажає працювати в комітеті представників? Депутат плюс один з тої вулиці. Ну я ж так казав, бо то не депутат плюс один. Андрій, Банах Юрій, Дудко Степан, Білінський Ігор. Колонишин Іван. Гальчик Марія. Вас Андрій. Гальчик Марія. Думич Марія. Думич Мирон. Мирон. Вальчук, але депутатів. Вальчук. Вальчук, але депутатів. Думиш, Мирон, записали. Хто ще має бажання долучитися до роботи, треба буде долучитися. До роботи. Це, я зрозумів, сьогодні хтось сьогодні сприймається нормально, хтось сприймається з сарказмом сьогодні. Це все зрозуміло є. Але як би не було, ми ті речі пройдемо, далі треба буде просто працювати. Ніхто, якщо собі хтось думає, що там якийсь має нас бути, якраз підсміюється, що у нас є якісь буде опозиція, то подібне. При чому до опозиції? Люди добрі. І вже ми так на громаду дивиться, як на опозицію. Раді Бога. Шановні, я записав на кабінет. Крупик Юрій, Крупик Андрій, Банах Юрій, Дудко Степан. Заганяли в Дніпро і хрестили всі українці. Білінський Ігор, Ковалишин Іван, Вас Андрій, Третій Михайло, Гальчик Марія, Думич Мирон, Вальчук Галина, Савкевич Оля, Вихованець Мирослава Юрійовича, Драп'ята Леся, Чернецький Володя, все-таки буде просили. Зможеш, коли зможеш, коли зможеш. Що, категорично так не? Володя! Не заставляй говорити категорично. Третяк Андрій, Галуцький Богдан, Іванчук Юрій, Третяк Павло. Ну кого ще, скажіть такі, щоб ми когось не зайняли, не ходу за... Третчик Михайло записує. Я відвод. Записуємо. Третчик Михайло. Андрій, Банах Юрій, Дудко Степан,
Білінський Ігор, Ковалишин Іван, Бас Андрій, Стречик Михайло, Гальчик Марія, Думиш Мирон, Гальчук Галина, Савкевич Оля, Вихованець Марія, Драп'ята Леся, Третяк Андрій, Галузький Богдан, Іванчук Юрій, Третяк Павло, Банах Володимир, Білінський Богдан, звідси вас внизу, Кудашинський Ігор, Ваврик Тарас. Яка вихованець Марія? Мирослав? Я припрошую, Мирослав. А Банах Олег? Банах Олег. Ну і ще запишу себе. Є ще якісь кандидатури, що ми могли звичайно виховувати? Кузьма. Володимир Задрович, Володя, слухай. Ні. Але скажемо таку річ. Недавно робили таку справу, як... На 100%. Ви стиваєшся. Ти. Розумієте? Ну, погульбанити, вибачте, я собі дозволю так сказати. Відпочити булоком. Як правило, завжди в Сасові, не тільки в Сасові, в будь-якому товаристві, в будь-якій громаді є люди сиділи на двох. Одні розумні, другі дивати. Треба було кинути свої домашні справи, розумієте? Ночі не спати. І робили. І зробили. І землю копати. І косили, і так далі. І було чомусь, було, як правило, було одна група людей. І невідомо, чи завтра, позавтра не прийдеться знову робити. Щось подібне, не те, що фестиваль, може ще щось інше робити. Бо в регіоні не прийдеться. І якщо... Я так думаю, що ми мали би розуміти, що ми робимо для того, щоб було колись, коли, не дай Бог, щось винити термінове, щоб було на кого перед себе розбілися, туди-сюди і щось зробили в тому селі. Тому що, знаєте, як фестиваль прийшов, гарно прийшов, Богу дякувати. Так кажуть, що вони робили, то нічого не робили. І петльовану Марійку. Добренько, давайте допишемо петлю на нього. Голосуємо списком, так? Так. Давайте, тоді. Хто за те, щоб дані... Ще раз читати? Ні. Допиши Михайло Кисилишин. Кисилишин Михайло. І золоту гарну Степаню. О, Господи. Золоту, а ми... Ковальчука Якова. Ні. Знаєте, я ще дописав Родяну Марію, Кисилишин, Михайло і Золотого. Хто за такий список, хто за такий комітет представників, прошу голосувати. Кого які пропозиції були? Пана Кулеба. Пана Кулеба. Я пропоную Банака Олега Уреса. Хто має інші пропозиції? Нема. Треба, щоб не менше два. Іван щось говорив. Іван кого? Вас, Андрія. Ще які пропозиції є? Так, шановні, в такому разі поступило дві пропозиції. Чекай. Є пропозиція, є такі... Значить так, є дві пропозиції. Банах Олег і Бас Андрій. Тут кабула ще ти. До міри пустов, мені хороше. Так, значить... Хто за першу пропозицію? Не за першу, а за Банах Олег. Банах Олег, казав, до. Я можу що голосувати за представників? Больше не требуется.
Сподівався, що ви то витримаєте до кінця. Чим зможете їм допомогти? З другого боку, утворення територіальної громади в селі Сасі не суперечить для того, щоб ми працювали над тим, щоб створити добровільне об'єднання територіальних громад, об'єднати декілька сільських рад. Я думаю собі, що я як депутат крім того районної ради, і є ще одне з представництвом, є голова сільської ради, є ще депутат районної ради Михайло Гетьманчик. Я ще тішу від того, що ви сьогодні бачення має таке, яке я таке не бачу бачення. Бо я не хотів золоча ніяк. Михайло, ну, бачимо, як золоча, ну що ж ви били золоча? Тому я кажу, я думаю собі, що ми зберемося, зробимо свою ініціативну групу і поїдемо до тих самих Єлихович. Ми будемо з ними говорити, тому що я тільки знаю, що Єлиховичі також не мають бажання об'єднуватися, тому що в двох словах, Михайло теж десь приказує. Глинянська, те, що вони планують, Глинянське об'єднання територіальних громад, воно десь нараховує близько 9,5 тисяч, десь так, я боюсь, там не хочу тут цифру. Якщо говорити про червоне, то там, по-моєму, щось 6 чи скільки там. Поморяни там мають ще 6,5 чи 7, десь так мов. А Золочівську запланували? 46 тисяч, люди! Наша територіальна громада створена для того, щоб ми захищали своє Сасівське. А те, що ми будемо робити далі, ми не відмовляємося від того. Ми будемо ініціювати зустрічі, я думаю, що тепер ми зрозуміли, що ми одні не можемо бути. І ми маємо бути всім однакові, ніколи не можна скрестити їжака з Гадюком. Ну хіба ж? Тому що я кажу доповідь. Буду просити вас, коли треба буде, ми будемо вас збирати, будемо вас кликати до тих чи інших справ. Шановні, і в першу чергу я хочу сказати направду, ми хочемо до Європи. Давайте покажемо, що Сасів дійсно хоче до Європи. З тими спідниками, з тими виліваннями, помиїв на дороги, розумієте. От тут тих всіх речей, тепер піде весна, знаєте, наші люди, господині на городі, поряд і все, що все на вулицю. Боже, дай їм по 10 машин ганяє. І розумієте, я прошу вас, давайте кожен почнемо від себе. Це буде наш перший буде внесок, те, що ми дійсно люди, які розуміють. І я кажу, кожен має якийсь транспорт, все-таки є світник. Розумієте, хто на світник, але десь ніхто не бачив, раз запліт і вже ступив. Я ще раз сьогодні вам дякую. Тихо, тихо, тихо! Щоб вони оцей час так робили, як воно кажуть. Все згідно законодавства. І ніколи не були підлизником чиюсь користь. Чи то в користь сільської ради, чи депутат в користь твою. А всі були чесні, справедливі і на всі помилки не встидалися сказати один другому. Чоловік, чого ти так зробив зле, візьми справу. Вони не можемо ми дивитися очима, я за депутатів окремо. Можемо дивитися очима, що ми сучі того робимо. Але хіба мені треба тривогу? А хіба мені того треба? За тих безуду пішов. А якщо ви зробили, то якщо ви зробили таке об'єднання, шановні, разом всі докупи, будьмо безкомпромісно. Будьмо всі одному другого щирі і сказати кожному правду. Ти того не добре робиш. Ти не грає ролі. Чуєш, Олег, ми тебе любимо, ми тебе вибрали, але, друже, так буде, що ти зле робиш. А
там ще нема чорнів, а ти ще один на другу. А прислухатися до тих слів, то ти можеш щось з життю ми зробити. Тепер ти тут за страшенна мова, що ж буде тут запитати. Послухайте, що я вам хочу сказати за депутатів. А ви мені що зробити? Я вам знову сказати правду хочу. Скажайте свій вчитель, є всі депутати до іного? Скільки разів, коли вирішували всі кардинальні питання, чи ви були всі 100% депутати присутні на сесії Сасовської ради? Не були. Причини вам не були, бо були і об'єктивні, і суб'єктивні, і все когось не вистачало. А коли ще вирішують такі питання, знову не мусять бути всі суб'єктивні. Тут вже нема брата, свата, сина, свого, нічого нема. Що? Пункту закону.